посилку сьогодні заберу, то принесу до вас, там переділим, побачим, що да як. Мама на двох висилала. Сперечалися, хто має з дівчатами залишитись. Ну так, сперечання до сих пор у нас тривають. Це значить бути рядом, бачити, допомагати. От, наприклад, ми були разом в бою. В бою не було батька сина. В бою є командир, в бою є солдат. Прикази виконуються, все. Страшно туди виходити, бо ти не знаєш, що очікувати. А вже коли в бою в тебе з'являється адреналін, ти вже розумієш, або ти, або тебе. Бать. Це навіть краще, ніж військове побратимство. Хто батька знає краще, ніж я, і хто мене знає краще, ніж він. Це розуміємо друг друга з полуслова. Що вас тут мало? Бог. Батьківщина. Родина. Так родина чи батьківщина? Батьківщина і родина. Ми ж для кого? Батьківщину захищаємо, родину захищаємо. Для кого ми тут? Ми самі з Києва, якщо ж ми їх не витримуємо в Бахмуті, вони ж завтра в Київ прийдуть. І вже буде війна у нас вдома.